Ну і поки в Україні триває кампанія з вакцинації проти коронавірусу, от як вона проходить у столиці, точно знає Валентина Гінзбург, це директор департаменту охорони здоров'я КМДА. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Валентино, вітаємо вас. Доброго дня. Пані Валентино, одразу скажіть, будь ласка, скільки медиків вже імунізувались і чи багато людей в столиці, зокрема, відмовляються від ін'єкцій? Ну, на станом на 12.00 провакциновано 210 медичних працівників. Ми говоримо про медичних працівників, закладів, які надають медичну допомогу з ковід пацієнтам. Якщо ми говоримо про відмову, ну, тобто з тієї кількості, ми розуміємо, тисячі медичних працівників, безумовно, це незначна кількість медичних працівників за ці дні, які надали згоду. Але ж ми тільки розпочали вакцинацію. Пані Валентино, от ми сьогодні розповідали про те, що Міністерство охорони здоров'я дозволило залишками вакцини щепити, наприклад, громадських діячів. Чи в столиці вже формуються якісь списки, як обиратимуть цих людей? Можливо, є у вас якісь пояснення? Учора тільки були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів. А відтак, до сьогоднішнього дня, ви знаєте, що місто Київ розпочало підготовку ще в березні місяці. Тобто всі підготовчі заклади, в тому числі і відпрацювання по верифікації тим категоріям, які були, відповідали дорожні карти. Тож зараз відпрацьовано медичні працівники не тільки, які працюють з ковід, а загалом первинна ланка, що стосується мобільних бригад, центру екстреної медицини, інтернатних закладів і завершуємо людей похилого віку старше 80 років. Наразі така робота розпочнеться. У разі їхнього виявлення бажання вакцинуватись, безумовно, у них підписані декларації, вони будуть вакциновані, питань немає. А скажіть, чи стоїть в черзі мер Києва Віталій Кличко? Бо свого часу ми з ним говорили в прямому ефірі, він говорив, що готовий вакцинуватись, хоча й перехворів. Ми говоримо, як тільки будуть бажаючі, ви про це дізнаєтесь. Я зрозуміла, так. А скажіть, будь ласка, от знову ж таки, про негативні наслідки після щеплення, які фіксували медики, от хтось, можливо, скаржився на погане самопочуття, чи навпаки, чи вакцинація проходить добре? Ні, на сьогодні жодних скарг не було, ми проводимо моніторинг і немає питань. Ну, поки що не було жодних ніяких скарг, симптомів, які б насторожували по стану здоров'я. Так, і сьогодні ми говорили ще з однією інфекціоністкою, яка якраз отримала першу дозу вакцинації, каже, якщо раніше медики відмовлялись, навіть не готові були вакцинуватись, то зараз люди навпаки змінюють свою точку зору. Чи багато зараз все ж таки тих, хто готовий знову ж таки зробити щеплення? Я думаю, про це можна говорити через деякий час. Ми говорили і перший день вакцинації, що враховуючи, що в державі загалом ставлення всього населення негативне до вакцинації, як приклад я проводила по кору, потрібно було зростання в десятки разів серед дорослих і серед дітей в тяжкому стані, щоб потім ми за тижні і за три місяці робили річний план виконання щеплень. Тому ми говорили про те, що це щеплення вперше, ми не знаємо, до кінця не розуміємо. І тому, безумовно, були такі застереження і в тому числі серед медичних працівників. Але як тільки медичні працівники будуть своїх колег бачити, як вони переносять, я думаю, що думка буде змінюватися. Пані Валентино, а от що нам, наприклад, журналістам та іншим людям і лідерам думок, що потрібно говорити для того, щоб все ж таки заохочувати людей робити вакцинацію від ковіду? Потрібно говорити про те, що сьогодні в світі прийшли до висновку, що єдиний метод і спосіб захворіти – це є вакцинація. Уже наскільки відсоток ефективності, про це покаже час. Навіть те, що заявляють, наприклад, виробники, це ще не все. Тобто нема на сьогоднішній день, з точки зору вже офіційних даних, тому що просто не сплив той термін, що можна було робити висновки. Але коли ми спостерігаємо ту кількість пацієнтів в тяжкому стані, і пам'ятаєте, я говорила, якщо в минулому році ми розпочинали
що серед госпіталізованих 20% всього було в тяжкому стані, то вже з кінця 2020 року і в 2021 році ми спостерігаємо тенденції до різкого збільшення в тяжкому стані. Це вже більше 60%. А враховуючи зріст зростання в Західній Україні, от останній тиждень іде щодобове зростання захворюваності і по місту Києву, в тому числі госпіталізованих. Доказом є тому, що буквально там було тиждень тому менше 30% завантаженість ліжкового фонду, зараз він вже близько 40%. Тож, коли ми спостерігаємо повторне зростання, і ми будемо мати пік березень-квітень, наважили ускладнення ковіду, чи, як ми говоримо, вакцинація. Скажіть, будь ласка, от не загрожує, ми говоримо про те, що там кілька регіонів вже знову в червону зону потрапили. Нам не загрожує Києву, зокрема, більш жорсткий карантин, з вашої точки зору? Ні, я про це говорила і раніше, що якщо далі люди будуть так себе поводити, то нехтувати правилами, які ніхто не відміняв, і які дійсно профілактують, до речі, точно, щоб в тяжкому стані не переносити, тому що залежить і від дози інфікування. Це ми говоримо про маску, соціальне, відстань і елементарні речі, то, безумовно, ми в кінці березня прийдемо до цього. Дякую вам. Ви зверніть увагу, як люди зараз поводяться. Тобто забули про маски, ми знову приходимо до того, що починали. Немає. Всі чекають якоїсь такої пігулки, яка дасть запобігти. Або думаємо, що воно мене нас, а десь там буде. Так. Але пам'ятаєте, що в березні минулого року починалося саме Західної України, тому що поруч імміграція більш поширена.